В Африці виявили новий різновид сибірської виразки. Міжнародна група вчених знайшла новий штам сибірської виразки, який може погубити шимпанзе в Національному парку Кот-д'Івуару. Відзначається, що новий різновид бактерій сибірської виразки вражає не тільки шимпанзе, а й інших тварин, пише Science Alert. На наш подив, майже 40% усіх смертей тварин у Національному парку та й були пов'язані з сибіркою, говорить вірусолог Еммануель Куацихімані з Інституту здоров'я тварин в Кот-д'Івуарі. Невідомий раніше штам бактерії отримав назву Bacillus cereus biovariant gracis. Патогенний мікроорганізм був виявлений у кількох видів мавп, мангуст і дикобразів. Також ці бактерії, ймовірно, призвели до загибелі горил, слонів і шимпанзе в Камеруні і Центральноафриканській Республіці. Вчені відзначають, що зазвичай сибірську виразку знаходять в посушливих умовах. Але виявляється, її бактерії можуть загрожувати і мешканцям тропічного лісу. Дослідники досі не зовсім розуміють, як поширюється новий штам. Найбільш ймовірними рознощиками зараження в даному випадку називають мух, а не копитних, як зазвичай. На щастя, вчені поки не виявили жодного випадку зараження людини новим різновидом сибірської виразки. Однак існує ризик, що новий штам може передаватися і людині. За матеріалами сайту news.gr.com.